Привіт! Сьогодні ми розкриємо таємниці і нашого закадрового життя. З усією рожево-кулярницькою сім'єю, а це оператори, журналісти, режисери монтажу, познайомлю вас я, Софія Баран. Є багато секретів і у нашого колективу. От Христина Гевко, керівник студії «Рожеві окуляри», виявляється, не має журналістського фаху. За освітою вона економіст, але вже 9 років працює за покликанням на телебаченні. Вона пройшла шлях від адміністратора до редактора відділу комерційних проєктів, редактора ранкової рубрики, музичного хіт-параду. І ось Христина – керівник та режисер власного успішного проєкту. Які особливості роботи із дітьми? Я люблю працювати з дітьми. І я коли це зрозуміла, коли в моїй голові прийшло усвідомлення того, що з дітьми мені комфортно, найважливіше, напевно, те, що я можу вас щось навчити. Я, ми, наша команда. І це дуже важливо. І коли ти це розумієш, що ти приносиш користь, що ти не просто працюєш, що ти не просто займаєшся, отримуєш задоволення для себе, що ти приносиш користь і отримуєш найбільшу плату за це – вдячність. Чи виправдала себе назва «Рожеві окуляри» на даному етапі? Цілком і повністю виправдала себе назва «Рожеві окуляри», тому що абсолютно все, що тут відбувається, воно йде крізь призму рожевих окуляр. Але не тому, що ми не бачимо самі і вчимо вас всіх і наших глядачів не бачити якихось проблем чи не працювати над собою, не вдосконалюватись. Ні, не в тому справа. Справа в тому, що в будь-якому випадку в житті, чим би ви не займались, що би не траплялося з вами, потрібно бачити позитив. Я і сама ходжу до школи журналістики. Виявляється, бути телеведучою не так вже й легко і потребує особливих знань та зусиль. А написання сценаріїв та ведення інтерв'ю ще складніше і цікавіше. І цього навчать Наталка Шехда та Марічка Досяк. Наталя і Марічка вчать нас бути справжніми журналістами, писати сценарії, верстати газети, знімати програми і фільми. Ось ця тендітна та завжди усміхнена дівчина Марічка Досяк зараз готується до уроку для найменших дітей і до зйомки сюжету для нашої наступної програми. Журналістика як така – це дуже мій свідомий вибір в житті. Я мріяла, що колись мої матеріали будуть читати люди, чи бачити, чи чути та по радіо, і вони зроблять цей світ кращим. Потім я чомусь от настав період, коли я розчарувалась. І рожеві окуляри – це, мабуть, те місце, яке дало мені надію, що журналістика може творити щось добре. А ще у нас є випусковий редактор Зарена Леос, яка є професійним журналістом. Вона майже 5 років пропрацювала у проєкті про надзвичайні ситуації і раптом потрапила у дитячу програму. Давайте спитаємо, чому? Я спочатку навіть не знала, як я маю говорити, як я маю поводитись, спілкуватися з дітьми, тому що я не звикла. Я звикла до дорослої, серйозної журналістики, незвичайної і, напевно, на зйомках, може, частково небезпечної для мене. Тому що я знімала її біля відкритого полум'я, і, скажімо, в якихось горах, тобто на висоті під водою, і що тільки завгодно. Ось. І це завершилось, цей етап, і почався новий етап – робота з дітьми. Я вчуся з ними кататись на конях під час зйомок сюжетів. Я вчуся з ними якихось географічних назв, якихось термінів, якихось нових понять в житті. Я вчуся з ними на кулінарних програмах готувати. Тобто я заново з ними пізнаю життя, і це дуже класно. Скинути все відзняти, підібрати музику та відео для сюжетів, змонтувати 30-хвилинну програму – цю складну точну роботу виконує молода і тендітна дівчина. Але якщо все робити з гарним настроєм та гумором, то сюжети вдаються такими ж. Але зачекайте, професійний оператор – запорука гарного відео. Студія працювала з багатьма різними операторами, але я один, який завжди у гарному настрої, навіть у форс-мажорних ситуаціях. Він часто жартує і, здається, ніколи не втомлюється. Діти, від них завжди радість. Вони є якимось таким джерелом натхнення, цікавих ідей, ну і гарного настрою, звичайно. А ще у нас працює адміністратор і водночас студентка, яка бігає з пар на роботу, домовляється за зйомки та пише сценарії для нас – Софія. За кожним професіоналом стоїть звичайна людина, яка має свої турботи та переживання. Але всі вони роблять нас тими, якими ми є – особистостями. З вами була Софія Барен. Па-па!